Дівчатка, всім добрий вечір. Ми з України. Настільки розкалується просто голова в мене, навіть випила Тамі-пул. Погода просто мене доводить до сказу. Зараз в мене буде вечірня рутина. Це ось така масочка бананова. І трошечки прийду своїм улюбленим рулером. Полежу на диванчику, просто рівненько і покайфую. Малий дивиться якісь мультики на проєкторі, мене це влаштовує. 15 хвилин для мами. Погнали. Зараз у ванні відкрила маску, вона якась стрьомна. Я не знаю, зараз нанесу, пахне дуже приємно, але вона як клейонка. Пам-пам-пам-пам. Не лякайтесь, дівчата. Я теж спочатку злякалась, але насправді це просто така от штука в маски. Одна частинка полотняна, а інша ось така з якоїсь незрозумілої бумаги. Навіщо це, я не знаю. Ну, маска приємно пахне, тому 15-20 хвилин тримаю і потім буду змивати все водичкою. Ніколи не залишаю на обличчі те, що залишається від тканевих масок. Колись порадила мені косметолог завжди змивати абсолютно будь-яку маску. Подякую всіх своїх підписників, бо треба це все вирівняти гарненько і отримувати справжнє жіноче задоволення. Якщо у вас є така можливість радити себе хоч чимось, навіть масочкою якоюсь за 30 гривень, хай вашій шкірі стане приємніше, ну і звісно. Мать вже намазалась. Серіал, який ми передивляємось вже 10-й раз, напевно, це «Ромео Джульєта з Черкас». Дуже класно піднімає настрій, просто суперовий український серіал. Якщо ви його не бачили, подивіться, дуже смішний. І просто дуже багато сцен з реального життя, розмовляють вони також на суржику. Дуже прикольно. Тільки що зрозуміла, що забула на вулиці кота. Шпрот! Кс-кс-кс-кс! Шпрот! Шпрот! О! Слухай, ти як собака. Звук, зразу приходиш. Молодець! На наступний день я вчора знайшла крем із свого попереднього життя. Це Estée Lauder нічний крем під очі. Я його просто обожнювала. Там ще є майже половинка. І я була така щаслива. Він нагадав мені всі якісь приємні такі моменти. Я його купувала в Duty Free, коли ми з чоловіком подорожували. Думаю, боже, який був кайфовий час. Ми могли кудись літати, ми могли десь подорожувати. Зараз я дивлюсь на те, як люди подорожують, і мені реально ніякого. Я абсолютно нікого не засуджую. Я просто говорю про свої відчуття. Коли ти думаєш про те, що наші хлопці сплять десь там в землі, я не можу думати про подорож. Я нічого проти не маю того, що люди подорожують. Якщо для них це нормально, значить це нормально. Просто оцей кремчик нагадав мені про приємні, дуже класні, кайфові моменти. Я тоді купувала його в парі з щоденним матуючим кремом. Той мені сподобався менше, а ось цей я насправді просто обожнюю. Якщо ви не пробували, спробуйте його, він дуже крутий. Також вчора вечір у нас був веселий, Тимофійчик почав говорити про те, що в нього болить живіт, і я почула запах ацетону. На фоні різних вірусників діток дуже часто починається ацетонемічний синдром, тому в мене був бетрагін, слава Богу, і у ампулі, і був ще один просто в пакетику. Зараз подивилась на ціни, скільки він коштує, майже 700 гривень коштує бетрагін. Думаю, блін, оце то ціна, як добре, що в мене вдома був. І сьогодні він вже бодрячком, веселенький, ніяких питань. Десь на протязі однієї години давала йому просто хлопець огурець. Тому це більш для мамусічок. Якщо у ваших діток починається ацетонемічний синдром на фоні захворювань вірусних, якоїсь простудки, ця штука просто рятує за один прийом. Зараз зробила собі каву, хочу трошечки підфарбуватись і поїдемо вигулювати малишончика нашого. Тому що двір – це хорошо, він просився вже на дитячий майданчик, до якого він звик. Ще хочу розповісти, що в нас ось тут має бути ось така скляна стіна. Ми її не встигли замовити до війни, це досить дорога така річ, але вона буде відгорожувати зону нашої гостиної від зону коридору, і там далі в нас ванна, гардеробна.
і таке все інше. Це скло має бути броньоване, воно там виготовляється на протязі 2 місяців. Ціна тоді була майже 2500 доларів. Яка буде ціна зараз, я навіть не уявляю, будемо дізнаватись. Ще вчора побачила, що від постійних ударів і роботи ПВО в нас ще злетіла ось така вентиляційна штучка, в нас тут була чорна. Чоловік її сам прикріпляв, тому теж зараз потрібно купити нову. Шпрон! Я тебе приб'ю! Взагалі, скільки ходжу по дому, стільки знаходжу наслідки руського міра. Тому швиденько фарбуюсь і візьму вас з собою на вулицю. Подивимось, як зараз виглядають вулиці Києва. З майком все буде дуже просто. Тоналка від Enough. По-перше, класно дуже перекриває. Зараз це мені потрібно SPF 50. Олівець, Флормар, Golden Rose, Soft Matte, моя улюблена помада, номер в неї 103, Real Techniques, Eveline, підводка, яка завжди робить мені супер стрілки, Celebrities, супер бюджетна, і Dior Highlighter, дуже гарний, немає йому аналогів. Він настільки круто виглядає, на обличчі дуже дорого. Рум'янами навіть не буду користуватися. Все дуже просто. Ось так от в мене вийшло. Легесенький такий мейк. Дві стрілочки і ти вже красуня. Я так дуже люблю. Все. О, що хотіла вам показати, я ще коли була в Вінниці, купила дуже класну сукню, дівчата, випадково абсолютно, в магазині Хаус, зараз її принесу, покажу. Ось така нереальна просто сукня. Так, знову хтось їв булку, йолки-палки. Подивіться, дівчата, яка краса. Тут настільки гарні рукава, просто неймовірно крутий. Принт мій улюблений, квітковий, дуже-дуже легесенька сукня. Ось так от вона виглядає зверху, така стієчка. Взяла я її у розмірі М, спеціально на розмір більше, щоб було більше юбки. І рукава виглядали більш такими об'ємними. Ціна просто зараз вас дуже сильно шокує. 249 гривень, 75% знижки. Так, я теж була шокована, забігла в Хаус випадково зовсім в ТЦ у Вінниці. Ну як можна було її не взяти? Вона нереально гарна, тільки мені резиночку потрібно буде стягнути, бо в мене еска, ось цю на талії, то може попрошу свою подругу Олю, вона в мене на всі руки майстер. Біля шпрона покладу. Звичайно, потрібно показувати на фігурці, але вже покажу вам, коли зроблю повністю її. Якщо ви ще можете забігти в Хаус, біжіть, бо коли ви її вдягнете на себе, ви зрозумієте, яка вона крута. Вінтажний настрій – це просто, дівчатка, мої слабкості. Обожнюю. Так, ми нарешті сіли. Зібрались, виїжджаємо туди, де малий звик гуляти. І зараз хочу вам показати, як розрушилась вулиця прямо біля нашого будинку. Таким чином, подивіться, по дві сторони. Ось так тепер виглядають будинки людей. Подивіться. Тюманчик, чого плачеш? Там ще багато всередині вулиці, але я вже не хочу знімати. Не хочу, по-перше, з дитиною туди лізти. Так вам трохи показала, бо деякі глядачі мені писали, що, можливо, наші сусіди просто якісь боягузи, утрують дуже обстановку. Насправді ні, просто гатили градами. І от мені чоловік зараз розповів, що була сім'я, троє людей намагались спастись в якісь останні дні прям обстрілів, і втрьох загинули. Сіли в машину і їх вбило. От як можна від такого відійти? Я не знала цю сім'ю, не була з ними знайома, ми ж тільки один місяць тут встигли пожити, ми взимку переїхали. Але уявіть, вся сім'я. Чоловік каже, що в місті такі пробки, що неможливо їхати, дуже багато людей. У Києві сьогодні у нас 16 градусів, реально.
просто. Взяла Тимофію водички і чекаю на каву. Настрій в нього трошки краще. Подихати свіженьким повітрям вже стає якось трошки легше. Кава? Кава. Неси, бабунь. Що в мене там сьогодні? Карамель? Звичайно, карамель. Звичайно. А кава не гаряча. Іменно моя любов. Так, я підігріла. Бо ж ви знаєте, що я п'ю тільки дуже-дуже гарячу каву. Це в мене сьогодні таке поощрення з карамелью. Бо навіть вдома ми зараз із замінником цукру вживаємо. Я вирішила себе трохи побалувати. Так, це я зайшла в аптеку. Були поруч взагалі пусті полки, нічого немає. Ще такого не бачила. Взяла ось цей шампунь. Там така зубна паста і малий викринчив якісь вітамінки. Зараз сиджу у цьому районі, у який ми приїхали погуляти з малим. Зовсім немає дітей і дуже мало людей на вулиці. Тиша, просто повна тиша стоїть. Я вже казала, що зайшли в аптеку, а там пусті полки, нічого не було. Може вони будуть закриватись, бо багато закладів закритих. Кав'ярні відкриті, кафешки деякі відкриті. Аптек тут було дуже багато, і я так розумію, що багато з них будуть зачинятись, будуть працювати не всі. Але дуже багато гарних дерев висаджено, і магнолії, і якісь такі дуже цікаві. Потім будемо вертатись, я вам обов'язково покажу. Дуже незвично, коли ти сидиш і просто чуєш тишу. Реально дуже тихо, і людей мало. Ось така красунька магнолія цвіте. Вже майже розпустилась. Якщо це магнолія, якщо я нічого не переплутала, напишіть, будь ласка, у коментарях. Дуже насичений, гарний колір такий в неї. Молодесенька. Тільки що з'їздили за продуктами у фуру. Все є, м'ясо є. На полках є абсолютно все. Єдине, що деякі дитячі майданчики перемотані проволокою. Дитина почала плакати, тому що хотіла гуляти там, де вона звикла. Навіщо вони це зробили, ми не можемо зрозуміти. Сенсу я в цьому ніякого не бачу. Ну що, там будуть виносити качелі. Тому він трошки засмучений, поплакав. Ти вирішили їхати додому, мене зараз чекає готовка. Нічого такого робити не буду. Якісь відбивні, там супчик, та й все. Тому дякую, що були з нами у цьому відео. І